Наступного дня, 26 січня, п'ята позачергова сесія Пирятинської районної ради провела своє друге засідання. Депутати прийняли районний бюджет на 2016 рік та рішення про передачу бюджетних установ та утримання закладів культури в першому кварталі 2016 року. Рішення про районний бюджет зумовлене необхідністю приведення параметрів у відповідність до Закону України про державний бюджет на 2016 рік. Визначено доходи районного бюджету в сумі 157 мільйонів гривень. Затверджено бюджетні призначення головним розпорядникам коштів районного бюджету та захищені статті видатків. Прийняли рішення, яке було попередньо узгоджено на президії районної ради. Передати безоплатно зі спільної власності територіальних громад Пирятинського району у комунальну власність Пирятинської об'єднаної територіальної громади комунальні заклади Пирятинський районний краєзнавчий музей та Пирятинську школу естетичного виховання. Окремим рішенням доручили районній державній адміністрації забезпечити фінансування установ культури у січні 2016 року до передачі їх об'єднаній територіальній громаді за рахунок коштів районного бюджету в межах річних планових призначень.